Є такий, пам'ятаєте, радянський анекдот, що є брехня, є нахабна брехня, а є статистика. Так от, якщо перефразувати те, що ви зараз почули, є брехня, є нахабна брехня і є зелена брехня. По цифрах. Я все-таки міністр і цифрами володію. В 2019 році, в 2016 році середня пенсія в Україні складала 1699 гривень. В 2019-му, коли ці невігласи прийшли до влади, пенсія середня складала 3020 гривень. Або вона зросла за 3 роки на 77%, можете порахувати. Сьогодні середня пенсія в Україні станом на 1 січня 2022 року складає 3980 гривень. Це 31%. Темпи зростання пенсії упали в 2 рази при зеленій владі. Навіть максимально збільшення пенсії, воно менше, ніж за 3 роки зробили їхні попередники. Це перше. По армії. В 2021 році бюджет Міністерства оборони був менший, ніж бюджет 2020 року на 381 мільйон гривень. Прийшовши до влади, вони скоротили державний бюджет на Міністерство оборони на 381 мільйон гривень. Бюджет 2022 року по Міністерству оборони. По закону вони повинні були 3% ВВП направити на національну оборону. Вони беруть, кажуть, безпека і оборона 5 з копійками, але закон вимагає 3%. 3% – це 170 мільярдів гривень. Вони в бюджеті прописали 130. Той таран, якого вони зняли, якого навіть не захотіли слухати, він казав, ну як же ж, ну така ситуація. Зараз поставили Резніка. Резніка виступає, каже, 18 мільярдів гривень, ну нема в бюджеті, щоб підвищити грошове забезпечення військовим. Так я вам нагадаю, оцим зеленим діячам, що між першим і другим читанням вони знайшли 15 мільярдів на свої округи через Фонд соціально-економічного розвитку, щоб краще голосували їхні друзі із групи «Довіра» і «За майбутнє». Тому що там мажоритарники, треба, так би мовити, підтримувати баланс. Так 15 мільярдів для себе знайшли, але 18 мільярдів для військових нема і не може бути. Ви спитаєте, чого? Так я вам відповім. Ви пам'ятаєте, що казав Зеленський? Я війну в своїй голові закінчив. Нема в нас війни. Їхнім головним приколом було, а що Путін нападе? Це те, що ви зараз чули, його виступ по телебаченню. До людей. Та що ви там розказуєте? Там американська розвідка. Та ми тут краще знаємо на місця. Нічого не буде. Я, люди добрі, хочу сказати наступне. Це нормальна реакція, коли люди кажуть, що ми не хочемо війни. Це нормально. Я не знаю жодної нормальної людини, яка б сказала, я хочу війни. Але в Україні. Із-за того, що ми не хочемо війни, це не значить, що її не буде. І питання не в тому, хочемо ми чи не хочемо. А питання в тому, що на нас напали і ведуть цю війну 8 рік. І кажуть, ну вже ж є, ми вже до неї звикли. Ми звикли до однієї форми війни, гібридної. Зараз ситуація міняється якісно. Коли кажуть, що ми будемо шукати дипломатичне вирішення проблеми. Скажіть, будь ласка, а в чому проблема? Що треба шукати дипломатичне її вирішення. В чому проблема? Чому про це всі мовчать? Що Україна напала на Росію, погрожує Росії, як вона розказує. Гарячі голови в Києві зараз підуть на Донбас походом. Розмістять ударні озброєння. Ми там всі злякані такі сидимо в Росії і не знаємо, що нам робити. Чи може ситуація в тому, що Путін відчув слабкість всіх тих, хто його оточує? І він прийшов до висновку, що прийшов його зоряний час виправити найбільшу геополітичну катастрофу 20-го століття, як він називає розпад Радянського Союзу. Це прямим текстом він казав. А як її виправити? Зверніть увагу, він не ставить питання відновити Радянський Союз. Ні-ні-ні, він Леніна критикує. Він вважає, що Ленін розвалив історичну Росію. Тим, що він, створивши СССР, дав кожній республіці право вільного виходу. І тим самим заклав міну, яка руйнувала будинок історичної Росії. І сьогодні, коли він питає дитину, де закінчуються кордони Росії, дитина каже, там-то, там-то, там-то. Він каже, ні,
кордони Росії ніде не закінчуються. Знаєте чому? Тому що вони закінчуються там, де йому дадуть по морді. Не шляхом глибокої занепокоєності і висловлення підтримців суверенітету і територіальної цілісності України. Ми вболівальників маємо величезну кількість. А я задаю питання, якщо він нападе, хто буде битись? Вболівальники будуть переживати. Закриють північний потік. Ще що зроблять? Від свіфтою відключать. Ще що? Кров будемо ми проливати тут, в Україні. І битися будемо ми. І яке наше єдине слабке місце? Це наше керівництво. Тому що якщо у нас ось таке керівництво, яке не вважає військову загрозу серйозною, це значить, що це в нас найслабкіше місце. І Путін про це знає. Гераме, я коротку ремарку. Я думаю, що, можливо, зараз в цій студії, в цьому контексті, коли ми критикуємо владу, ми маємо все одно з точки зору порад говорити. Да, я зараз скажу. Я скажу абсолютно правильно. Тут дуже поганий символізм прозвучав стосовно 100-річчя Радянського Союзу в цьому році, по якому вони будуть плакати в Кремлі. Є ще один дуже страшний символічний акт. 13 червня 1941 року, рівно за 9 днів до вторгнення Гітлера, радянське телеграфне агентство зробило заяву наступного змісту, що тут розказують, що скоро Німеччина нападе на Радянський Союз. Так це все провокація. Ніякого нападу немає, може бути. І Німеччина, і Радянський Союз дотримуються пакту Молотова-Ріббентропа, і все у нас буде чудово, і ми будемо мирно, дружно жити. За 9 днів до війни. В жовтні місяці американці виступили з заявою, що по даними нашої розвідки, Росія прийняла рішення напасти на Україну військовим шляхом. 2 листопада Бернс, керівник ЦРУ, Центрального розвідувального управління, прилетів в Москву на перемовини. Це зараз він в Київ прилетів, а першим він полетів туди. І американці на вищому державному рівні почали казати про те, що буде напад. Що каже Зеленський? Та це наші ЗМІ. Ну що ви там розказуєте? Ну. Хтось там кричить, нагнітає, людей наших збурює. Розумієте? Що зробив Путін? Висунув ультиматум. Я можу не воювати. Якщо ви просто от це все підпишете, що я тут понаписував. Але якщо ви це підпишете, це значить, що України нема, Грузії нема, Молдови нема. Чи буде Фінляндія, невідомо. А якщо ви ще відступите на позиції 97-го року, може, я і далі полізу. Ви згодні з таким дипломатичним вирішенням? Ні? А, ну тоді ми вживемо військово-технічних засобів. Ми військово-технічних засобів. Яких? Вам потрібно пояснювати? Ви не бачили їх в Чечні? Ви не бачили їх в Грузії? Ви не бачили їх в Україні? Тільки проблема в тому, що тепер він переходить до відкритої агресії. І це якісний стрибок. Цю дипломатичну комедію він дограє до кінця. Йому потрібно з'ясувати одне єдине питання. Втрутяться військовим шляхом чи не втрутяться? І він почув все, що йому було потрібно почути. Не втрутяться. Війська не пришлють. Значить, Україна буде одна. Чинити опір агресії. Що сказав Блінкен? Україна буде чинити опір. Це сигнал нам всім, що вирішення нашої проблеми залежить тільки від нас. А він на лижах катає. Він захоплюється красотою наших Карпат. Це правда, у нас красиві гори, у нас прекрасні люди. Він в день подяки дякує всім. Майже всім. На лижах, як пастор Шлах, в Швейцарію ходив, на всякий випадок, якщо щось трапиться. Ну ви його не бачите на фронті. Ви не бачите його серед солдатів і офіцерів. Ви не бачите ні призиву резервістів, ні навчань, ні будь-яких інших засобів військового характеру, які би готувалися до таких речей. От коли на нас нападуть, ми тут всі зберемося і почнемо оборонятися. Тоді вже пізно. Все, що потрібно робити, потрібно до війни робити.
І останнє. Для того, щоб чинити опір ворогу, суспільство повинно бути об'єднане. Так, як зробили британці після того, як потерпіли поразку в Франції. Вони створили уряд національної єдності. Лейбористи, консерватори на чолі з Черчиллем, вони створили уряд, який проіснував до перемоги. І тільки після цього провели вибори. Про яку консолідацію суспільства може йти мова, ми пару днів назад бачили. Цей такий, той не такий, той взагалі ще якийсь інший. І тільки ми зелені, ми в усьому праві. Ми ні в чому не помиляємося. Ми хороші, всі інші погані. Неправі. Так це не робиться. Тому, дорогі українці, я глибоко переконаний, що якісний стрибок в проведенні військових дій нас чекає найближчим часом. Можливо, це буде в травні-червні місяці. Але до цього треба готуватися вже зараз. І коли до нас їздять, і нас попереджають, трусять отак наших керівників, кажуть, да ви що, подивіться, нам що, більше нічим займатися? Їздимо з Москви в Берлін, в Київ. А що вони тут чують? Та ну що ви переживаєте? Та ну, блін, у нас тут, ми тут краще знаємо, що у нас буде. Я поїду із Путіним про все. Я все роздомовлюсь. Оце саме небезпечне, неадекватність керівництва. От про це ми повинні пам'ятати.